Уявіть, ви граєте ідеально, математично бездоганно, так як рекомендує Solver, і не заробляєте грошей. Знайомо? Сьогодні розберемо найбільший парадокс сучасного покеру. Чому досконала стратегія не робить вас багатим і як це виправити? Підпишіться. Тут усе про покер в Україні та світі. 2014 рік став переломним для покерної індустрії. Саме тоді з'явився масовий доступ до ГТО-солверів. І раптом усі почали говорити про якусь оптимальну стратегію теорії ігор. Що це взагалі означає? ГТО – теорія оптимальної гри. Це стратегія, проти якої неможливо виграти в довгостроковій перспективі. Звучить як чіт-код до покеру, чи не так? Уявіть шахи, де ви граєте настільки збалансовано, що супротивник, що б не робив, не може отримати перевагу. Ви просто не пробивні. І всі регулярні гравці кинулися наближати свою дефолтну стратегію до ГТО. Логіка проста. Якщо я граю оптимально, мене не можуть побити. Я захищений. Але тут виникає цікаве питання. Якщо ГТО – це така суперстратегія, чому не всі мільйонери? Відповідь проста. І водночас парадоксальна. ГТО не приносить грошей. Ну добре, технічно воно приносить. Проти слабких гравців, які роблять багато помилок, ви будете вигравати. Але це мінімум з того, що ви могли б заробити. А проти сильних гравців, які теж грають близько до ГТО, ви просто розміняєте фішки туди-назад, віддаючи рейк казино. Чому так? Бо ГТО створене не для того, щоб максимізувати прибуток. Воно створене для того, щоб мінімізувати програш. Це ваша броня, але не ваша зброя. А тепер уявімо інший сценарій. Ви помічаєте, що ваш супротивник фолдить занадто часто на ваші ставки. Наприклад, по ГТО на ставку у 50% від банку опонент повинен захищати 67% своїх рук. Це математика. Якщо він захищає менше, ви можете ставити будь-які дві карти і автоматично отримувати прибуток. А цей гравець чомусь викидає руки в половині випадків. Що робите ви? Правильно, починаєте ставити набагато частіше, ніж каже ГТО, навіть з повітрям, бо це автопрофіт. Це і є експлойт. Ви знаходите відхилення супротивника від оптимальної стратегії і б'єте саме у цю слабкість. Давайте на конкретному прикладі. Флоп різномасні король 9-4. Ви атакували до флопу, маєте діапазон переваги. По ГТО ви повинні продовжувати ставити приблизно 65% часу з певним міксом розмірів. Це збалансовано. У вас є наци, є блефи, є середні руки. Але ви вже 200 роздач грали проти цього опонента і знаєте, він ніколи не фолдить свої пари. Навіть найслабші. І при цьому завжди фолдить свої дро і туз-хай. Що змінюється? Все. Проти його пар вам немає сенсу блефувати. Він не скине. Але коли у нього немає пари, він скидає все. Тепер ваша оптимальна стратегія не 65% продовження, а набагато більше блефів на сухих бордах, де пар мало. І набагато менше блефів на дро-бордах, де кожен має пару або дро. Це експлойт, і він приносить набагато більше грошей, ніж ГТО. Але тут починається найцікавіше. Зараз ваш мозок може злегка перевантажитися, тож тримайтеся. Є така думка. Експлойт – це насправді теж ГТО, тільки скоригований. Як це? ГТО-солвери працюють з певними вихідними даними. Вони припускають, що ваш опонент грає збалансовано, захищає правильні відсотки, використовує правильні сайзинги, має правильні діапазони. Але що, якщо ми змінимо вихідні дані? Уявіть, що ви вводите в солвер не стандартний діапазон опонента, а той, яким він насправді грає. Він фолдить 50% замість 33%? Добре, вводимо це в солвер. Він надколить з малими парами? Вводимо. Він ніколи не блефує на рівері? І це вводимо. І знаєте що? Солвер видасть вам оптимальну стратегію проти цього конкретного гравця. Це і буде ваш експлойт. Але з точки зору теорії ігор, це все одно ГТО, просто адаптований під реальність. Звідси випливає глибока думка. ГТО і експлойт – це не опозиція, це рівні розуміння. Перший рівень. Ви не знаєте ГТО. Ви граєте інтуїтивно, робите помилки і вас експлуатують. Другий рівень. Ви вивчили ГТО. Тепер ви захищені, але не заробляєте. Третій рівень. Ви розумієте ГТО настільки добре, що можете свідомо відхилятися від нього для експлуатації супротивників. Четвертий рівень. Ви розумієте, що експлойт – це і є ГТО, просто адаптований під конкретного опонента в конкретній ситуації. До речі, на каналі вже є відео, в якому ми розказуємо, як піднятися з НЛ-2 до НЛ-25, шлях від 50 до $1000.
Дивіться його наступним. Так що робити нам, простим смертним, які хочуть виграти турнір чи вийти в плюс на дистанції? Перше. Вивчайте ГТО. Серйозно. Це ваша база, ваш фундамент. Ви повинні знати, як виглядає правильна гра, щоб розуміти, коли ваш супротивник відхиляється. Друге. Не вклоняйтеся ГТО. Це не священний текст. Це інструмент. Молоток теж корисний, але не намагайтеся ним закрутити шуруп. Третє. Спостерігайте. Найкращий експлойт – це той, який базується на реальних даних. Ваш опонент надто часто чекрейзить, надто різко блефує, завжди бере тайм перед блефом. Записуйте, аналізуйте. Четверте. Адаптуйтеся. Сьогодні він грає тайтово, ви експлуатуєте блефами. Він адаптувався і почав частіше колити. Перемикайтеся на value betting. Подумайте про це так. ГТО – це як вчити граматику мови. Ви вчите правила, структуру, часи. Це важливо. Але коли ви розмовляєте з реальною людиною, ви адаптуєтеся. З професором говорите формально, з другом – сленгом, з дитиною – простими словами. Ви відхиляєтесь від ідеальної граматики, але саме так ви ефективно комунікуєте. В покері так само. Отже, ГТО проти експлойту – це хибна дихотомія. Це не або-або. Це еволюція вашого розуміння гри. ГТО – це ваш щит. Він захищає вас від експлуатації. Експлойт – це ваш меч. Він дозволяє карати помилки інших. А справжня майстерність – це знати, коли тримати щит, а коли вдарити мечем. Запам'ятайте, найкращі гравці світу не грають чисте ГТО. Вони грають ГТО як базу і накладають на неї шари експлуатації. Залежно від того, хто сидить навпроти них. Ваша мета – не стати роботом-солвером. Ваша мета – стати адаптивним гравцем, який розуміє теорію настільки глибоко, що може свідомо її порушувати заради прибутку. Якщо це відео було корисним, ставте лайк. Якщо хочете більше глибоких розборів покерної теорії, підписуйтеся. А в коментарях напишіть, ви граєте ближче до ГТО чи використовуєте експлойти. Цікаво почути ваш досвід. І пам'ятайте, в покері, як і в житті, правила існують для того, щоб їх розуміти, а розуміти, щоб знати, коли їх порушити. Успіхів за столами! А також дивіться наш детальний огляд покер-румів для українців GG Poker, VBet та Ton Poker. Ми перевіримо надійність, проаналізуємо фінансові умови, оцінимо функціонал і з'ясуємо, для якого типу гравців підходить кожен рум.